Вовки наближаються. Все частіше на Львівщині бачать ці романців, а нещодавно їх виявили неподалік Львова на території Малахівського лісу. Якщо місцеві мешканці від такої новини не у захопленні, то лісівники кажуть, явище цілком прогнозоване, адже в Україні збільшилася кількість дичини, а вовкам є що їсти. На ось цьому відео, яке зафільмувала одна із відеокамер помешкань у селі Малихів, видно, що у лісі розгулює зграя вовків. Налічили їх більше десятка. Сіроманці нікого не чіпали, а рухалися у потрібному їм напрямку. Місцеві мешканці наживо чотирилапи хоч і не бачили, але кажуть, мороз по шкірі таки пішов, коли про це дізналися у соцмережах. Лисиць, косуль, а вовків ще не бачив, слава Богу. Полювання заборонене, все можливо, це нормальні речі. Ну то страшно. Ну то як, то діти в нас є маленькі. Люди скидають з камер, під лісом живуть, що ну дійсно ходять на відео є. Боїмося, але виходу немає, жити треба далі. Може десь там далі пішли? У Західному міжрегіональному управлінні лісового та мисливського господарства, побаченим у Малихівському лісі, не здивовані. Кажуть, через заборону полювання у воєнний час на малу звірину, козуль та кабаніва, це потенційна їжа для вовків, побільшало. От із самих сіроманців теж розвелося чимало. Ще два десятиліття тому побачити вовка в мисливських угіддях Львівщини було дуже великою рідкістю. Популяція вовка на той час складала десь біля 60 голів максимум. І вона концентрувалася в основному в Карпатському регіоні нашої області. Станом на початок січня минулого року в області обліковувалося 214 голів вовка. Більше того, каже Анатолій Дейнека, на Львівщину все частіше зазирають і шакали. Це вид родини псових. Через зміну клімату, а саме потепління на заході, шакали до нас почали мігрувати з південних областей України. Щоправда, хвилюватися за надмірну кількість вовків, лисиць чи появу шакалів не варто, кажуть лісівники. Популяцію хижаків постійно контролюють користувачі мисливських угідь. В минулому році було добуто понад 900 голів лисиці і 32 голови вовка в мисливських угіддях Львівщини. В цьому році вже біля 30 голів лисиці добуто і біля 5 голів вовка також протягом січня місяця добуто в мисливських угіддях нашої області.